Ще троє впливових та знаних закарпатців поповнили список амбасадорів Закарпаття. Значки та посвідчення їм урочисто вручили у камінній залі «Ова краю». Це не тільки честь, це не тільки повага, це не тільки, знаєте, статус. Амбасадор Закарпаття – це в першу чергу, я би сказав, навіть саме пожертва. Ви робите добрі справи. Бажаю, щоб от ви гордо несли це звання амбасадора Закарпаття і робили все на благо громади. Людей, які цього точно заслуговують бути і нести таку почесну місію, бути амбасадорами Закарпатської області. У нас був такий досить непростий конкурс, я так скажу, і дуже відповідальний. Оцінювали виключно можливість цієї людини бути саме амбасадором, наскільки вона, її кругозір, її загальні зв'язки от можуть бути саме корисні для регіону в цій сфері. У команді амбасадорів Закарпаття амбіційні та активні люди, які на громадських засадах популяризуватимуть край, сприятимуть покращенню іміджу, залучатимуть інвестиції, кожен на своїй професійній ниві. Серед них керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук, співоча душа з рідної землі. Для мене Закарпаття – це центр цілого Всесвіту, і для мене це найбільша честь бути амбасадором Закарпаття, так як я все своє життя люблю, жию тут, ну і стараюся своєю творчістю, своєю роботою, своїм колективом, зараз Закарпатським народним хором, прославляти Закарпаття. Велика відповідальність бути амбасадором Закарпаття, так як ми буваємо, часто буваю в різних країнах світу, і хочеться не тільки представляти Закарпаття, але й залучати найкращі інвестиції в культуру, у розвиток нашого краю, гуманітарні різні проекти. І я сподіваюся, що будучи амбасадором Закарпаття, я буду мати вже більше повноважень для такої благородної місії. Олександр Шаталов – амбасадор краю з відомого туристичного села Кваси на Рахівщині. Підприємець та громадський діяч вболіває та розвиває рідну громаду, що стало прикладом для наслідування іншим. Його досвід буде корисним і в місії амбасадорства Закарпаття, переконані організатори. Місце на мапі Закарпаття, де поєднано все – туризм, національні традиції, той же самий бізнес, та же сама рекреація, пивоваріння. Це взагалі все, що ви робите, ви дуже-дуже вас гарно вдається. Приймаємо цей статус не як нагороду, а як доручення. Доручення від громади ще більш активніше займатися тим, щоб просувати Закарпаття. Чим ми займаємося? Розповідаємо про традиції, залучаємо різних блогерів, гостей, які приїжджають в наше село, прославляють і село, і Закарпаття. Одне з 5 сіл з України, яке потрапило в перелік кращих туристичних сіл України, які будуть вже подані в ООН, там є така спеціальний статус, і ми будемо надіятися, що отримаємо цей статус. Але завдання прославляти Закарпаття через унікальні продукти. Через натуральне пиво, через натуральне вино, через натуральний сир, щоб люди зустрічали ці продукти на полицях по всій країні, і не тільки в країні, куштували їх і хотіли приїхати на Закарпаття, спробувати цю унікальну природню можливість. Серед амбасадорів не тільки корінні закарпатці, а й усі небайдужі до краю. Серед них іноземці, які всіляко допомагають, розвивають міжнародні зв'язки в різних сферах. А також переселенці, яких через війну прихистило Закарпаття. Як от співвласниця релокованого підприємства з Дніпра Тетяна Шелест, для родини якої Ужгород став другою домівкою. Разом з чоловіком розвивають тут міжнародний бізнес. Активність пані Тетяни – це вогонь, це енергія, це все. І саме завдяки, ну, відверто кажемо, її такій активній позиції у всіх питаннях, напевно, вона удостоїлася того, чого вона удостоїлася – стати амбасадором Закарпаття. Її енергії точно вистачить на багато ще корисних для нашого регіону справ.
Для мене честь бути амбасадором Закарпаття. Буду і надалі продовжувати популяризувати розвитку цього чудесного краю, який нас так радужно прийняв. Бачу величезний потенціал саме в Закарпатті. І тому активно планую приймати участь у всіх заходах, які будуть допомагати і надалі розвивати цей край. На сьогоднішній день ми вже створили робочі місця. Плануємо побудувати 7 цехів, де ми розташуємо 500 робочих місць, з яких як мінімум 2 мільйони податків щомісяця буде йти в Закарпатському краї. Відтепер місію популяризації срібної землі почесно виконуватимуть 24 посланці доброї волі. Значки та посвідчення урочисто вручили більшості на двох останніх засіданнях сесії облради. Ініціативу створення команди амбасадорів Закарпаття започаткували у ОВА краю минулоріч у жовтні. Створено робочу комісію, було продумано правила гри. Скажімо, ми хотіли відібрати людей якомога активніших, які би могли, ну скажімо, робити промоцію Закарпаття. Причому ці люди мали би бути з різних галузей. Це і бізнесмени, звичайно, само собою, це і, скажімо, політики, це і люди сфери там медицини, культури, спорту. І ми, коли організували конкурс, то ми намагалися брати з різних сегментів. Більше того, вже на кінці конкурсу ми навіть давали до того, що ми запускали, скажімо, опитування від населення, що кого би вони бачили, в якій сфері. Тарас Тридяк каже, відбір кандидатів проходив на конкурсній основі та був доволі складним. Ми збирали першу, скажімо, інформацію про людину, резюме, обговорювали на комісії. Потім обов'язково пропонувалося так, що людину запрошували на зустріч, щоб мати особисту індивідуальну бесіду. Після першого етапу оцінювання, скажімо, ті, хто обрали більше 5 балів, то ми запускали, скажімо, на другий раунд оцінки і для вже індивідуального відбору безпосередньо на комісії. Було два раунди. З першого раунду був відібраний 14 кандидатів з 24, і в другому заході це був березень-травень, це з 19 учасників 10. Люди, які стають амбасадорами, щоб у них були, ну, скажімо, організаційні здібності, можливості, скажімо, презентувати Закарпаття, в тому числі і за межами України, щоб люди могли в своїй як професійній, так і, скажімо, громадській роботі це робити. І тому на сьогодні ми маємо вже відібрано 24, скажімо, амбасадори Закарпаття. Я думаю, що це хороша, гарна команда. Почесну місію амбасадори Закарпаття на громадських засадах нестимуть протягом 3 років. На них покладені великі надії та важливі завдання промоції краю.